40 гектарів лісу від пожежі рятували на Кіровоградщині. Дим на території Світловодського лісгоспу помітив лісничий вчора по обіді. Горіла хвойна підстилка та суха трава. Займання сталося у двох місцях. Рятувати дерева приїхали з півсотні лісових охоронців. До них долучилися рятувальники. Вогонь гасили з обідою до 9-ї вечора. Керівниця лісгоспу Валентина Здебська припускає, це був підпал, тому із заявою звернулася до поліції. Вогонь знищив майже гектар лісу. Підпалюють люди, ті, що пасуть тут кіз, і в них нема розуміння, вони підпалюють, щоб сухе вигоріло, і їм потім наросла зелена трава. І вчора ми бачили, що людина йшла та, що кіз пасе, і за нею оце такими полянками горів, але ж вітер воно роздуває. Водія, якого підозрюють у смертельній аварії за участі двох автобусів у Благовіщенському районі, арештували. Таке рішення хвалив суддя Кропивницького апеляційного суду. Нагадаю, два рейсових автобуси зіштовхнулися у ніч на 13 серпня на трасі Київ-Одеса. Тоді двоє людей загинули, ще 12 пасажирів травмувалися. За даними слідства, 41-річний водій автобусу, який рухався позаду, не обрав безпечної швидкості та зіткнувся з іншим рейсовим автобусом. Раніше підозрюваний перебував під домашнім арештом, наразі його взяли під варту на 44 дні в приміщенні суду. 20 кілограмів ртуті знайшли просто неба місцеві у Кропивницькому. На знахідку в картонній коробці натрапили у провулку Маркшейдерському. Ртуть була розлита у гумові колби. Хто її там залишив, нині з'ясовують фахівці. Рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону міста Кропивницький вилучили цю ртуть для тимчасового зберігання і подальшої передачі її до компанії «Екоцентр» та її утилізації. Обставини події наразі з'ясовують фахівці. Майже 2,5 мільйони гривень має повернути постачальник газу міськраді Кропивницького. Прокуратура області довела в суді, що 2 роки тому газ для освітніх закладів міста купували з порушеннями. Після укладання договору сторони склали ще 10 додаткових угод, в яких вказується безпідставне підвищення ціни за кубометр газу. Відтак підприємству-постачальнику незаконно сплатили 2,4 мільйона гривень. На сьогодні, так як позивачем виступав прокурор в інтересах управління освіти міської ради, вказані кошти після набуття цим рішенням законної сили будуть повертатися до бюджету міста Кропивницького. Видавати картки для отримання одноразової грошової допомоги по роділлям «Пакунок малюка» розпочали у Приватбанку. Нагадаю, замість бабі-боксів на Кіровоградщині даватимуть 5 тисяч гривень. Картку можна отримати у будь-якому відділенні банку. Для цього потрібно мати паспорт, ідентифікаційний номер і мобільний телефон. Зняти готівку з картки не можна, лише оплатити нею покупки у спеціалізованих магазинах, список яких ще мають затвердити у Мінсоцполітиці. Перелік магазинів, а також інтернет-магазинів вказано на сайті Міністерства соціальної політики, і в повному обсязі цей перелік буде розміщено приблизно 20 вересня. До цього періоду Міністерство соціальної політики складає договори з торгівельно-сервісними підприємствами. У топ-10 вчителів України увійшов директор школи із Благовіщенського Олександр Чучаєв. Чоловік викладає всесвітню історію, міфологію, громадянську освіту, історію України, етику та міфологію. Разом із іншими кращими вчителями країни він змагається за премію у 250 тисяч гривень від Global Teacher Prize Ukraine. Уже вдруге. На цей раз Олександра Чучаєва номінували його ж учні. Оголошення переможців відбудеться на початку жовтня. У разі перемоги 250 тисяч гривень витратить на освітній креативний простір для учнів свого міста. І для мене премія – це більш за все все-таки співпраця. Призовий фонд, він буде, в принципі, для реалізації моєї освітньої мрії. Я хочу створити такий простір освітній розвитку дитини, де будуть і спортивні гуртки, і гуртки розвитку дитини креативні.
25 театральних вистав і ще стільки ж мистецьких заходів проведуть у рамках ювілейних вересневих самоцвітів. Програму Всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва оприлюднили організатори на сторінці у Фейсбук. Вже у перший день фестивалю 23 вересня об 11 годині для дітлахів Криворізький театр «Ляльок» покаже виставу «Чарівне місто сподівань». Відкриють свято ходою за участю театральних, музичних та хореографічних колективів о 18 годині. Триватимуть вересневі самоцвіти до 27 вересня. За даними синоптиків, у четвер 3 вересня переважатиме погода з мінливою хмарністю без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 30 до 35 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 32 до 34 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.